ти то через перо свято рад, Вові скупило мен, не Вов спасило мен. Омородив у Ісус. Це главу правительства, но тем не менее, как раз Латвия там вопрос, переход в еврозону, и люди... Божого Духу і присвятили себе цьому служінню чоловіка. Редус до обичаї пути на едитури, май пермісен. Ісак igazából meglátjuk, hogy ez segít, vagy sem. Ez a zsákmacska, hogyha jól játszik a játékos, akkor akár kétszerben besöpörhet egy mérkőzést. Зв'язок, і мені чоловік каже, слухай, це унікально, що сталося. Я приїхав додому, і я зателефонував татові.